Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях. І зараз про ситуацію в Івано-Франківській громаді поговоримо з її головою Русланом Майцінковим. Добрий вечір. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Нагадаю глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Тож, зокрема, пишіть ваші запитання чи репліки на сторінці Галичина ТВ у мережі Фейсбук під цією трансляцією. Будемо озвучувати їх в ефірі. Отже, пане Руслане, давайте насамперед почнемо з того, чому було присвячено, зокрема, і оперативну нараду цього тижня, тобто ситуації зі сховищами, з укриттями Івано-Франківську і, зокрема, з укриттями у навчальних закладах, адже від цього залежить, чи розпочнете, чи не розпочнеться нас онлайн, офлайн навчання вже 1 вересня. Тож, яка ситуація? Ну, ситуація різна. Не можу сказати, що вона дуже добра є, але вона є такою, яка вона є. Тобто, станом на сьогодні в 32 школах є укриття. Тобто, це підвали, давайте говорити відверто, які мають входи, виходи, які більш-менш упорядковані або в стадії упорядкування, які мають санвузол, які мають відповідні там умови для того, щоб перебувати певний період часу. Та? Давайте говорити певний період часу, тобто для укриття це до 2 годин. Це нормальний час, так як пишуть державні будівельні норми. Так само у нас по місту є як бомбосховище, так як укриття, як в житлових будинках, так і на підприємствах. Якщо на підприємствах це є такі, ну, достатньо великі бомбосховища, ну, прикладом це є ВО «Карпати», де є бомбосховище на 1000 людей, які можуть одному моменту прийняти 1000 жителів мікрорайону чи працівників того чи іншого заводу, то переважна більшість укриттів – це є невеличкі укриття від 50 до 100 чоловік. Ну і окремо ми говоримо про ті укриття, які знаходяться в житлових будинках. Вони, ну, на найгіршому стані. Багато укриттів люди привели разом з управителями до належного чину. Ну, на жаль, до подій в Вінниці, в Кременчугу був певний період часу, коли люди вже, ну, давайте відверто сказати, або мало ходили, або вже взагалі перестали ходити в укриття. І після подій, які відбули в торговому центрі Кременчугу, і подій, які в Вінниці, людей знову стало багато, набагато більше ходити в ті чи інші укриття. Є проблеми. Ми на оперативній нараді дали чергове доручення, щоб на всіх зупинках були відповідні вказівники, де є найближче укриття, також торгові центри, щоб скрізь було. Ну і також виділили 10 мільйонів гривень на покращення укриттів у наших школах і дитячих садочках. Не всі школи, а це 10 шкіл, не мають таких укриттів, тому ми дивимося на альтернативні укриття. Ну що таке може бути альтернативні? Сусіднє бомбосховище чи укриття, яке може відповідати тим чи іншим вимогам. Та? Ну і також законодавець дозволив там, де є міцні стіни, тобто робити укриття на першому поверсі, тобто закладати мішками, відповідно робити всі зусилля для того, щоб це було, ну, скажімо, таке укриття. А ми також зараз робимо опитування по всіх школах міської територіальної громади, як батьки ставляться, чи онлайн навчання, чи навчання очне, чи змішане навчання. Поки що опитування є різні. В місті все-таки більше людей за онлайн-навчання, в сільській місцевості більше за очне навчання. І ми розуміємо, чого. Чим ближче до центру, чим ближче, скажімо, до об'єктів, тим більше є загроза, ну, скажімо, небезпеки. Чим далі, подалі це є, це сільська місцевість, тим люди більш охочіше хочуть, щоб діти ходили до школи. Ситуація така, що все-таки остаточне рішення буде приймати уряд і обласна військова адміністрація, тому що вони несуть відповідальність за безпеку, в першу чергу, жителів нашої області і жителів нашої держави. Тому від них. Але ми, ну, докладаємо зусиль, щоб ми були готові до будь-якого варіанту. Крім того, не забуваємо, будь-яка школа, незалежності, навіть якщо обласна військова адміністрація, є укриття, говорить про те, що ви можете працювати, батьки вправі прийняти рішення, адже ми маємо автономію шкіл, і перейти повністю на онлайн-навчання. Тобто це ухвалює більшість батьків про те, що школа переходить на онлайн-навчання, і тут в цьому ніякої проблеми немає. Я схильний до онлайн-навчання більше, скажімо так, з точки зору безпеки.
тому що безпека є понад усе, і я вважаю, що, в принципі, особливо міські школи досить непогано працюють, вже навчилися в онлайні працювати, особливо ковід дав можливості, скажімо, відточити ці, і тут нічого страшного в онлайн-навчанні не буде. Щодо дитячих садочків, ну, оптимальний варіант, щоб працювали ті дитячі садочки. У нас станом на сьогодні працює 14 дитячих садочків, станом на зараз. Для батьків, які працюють. Тобто, ну, є багато випадків, коли, наприклад, чоловік служить, дружина працює, ну, і нема де фізично залишити дитину. От для таких випадків дитячі садочки повинні працювати. І сьогодні 14 дитячих садочків працює, де є укриття, і, відповідно, батьки можуть, ну, залишити свою дитину, тому що є різниця, що таке дитячий садочок і що таке школа. Тому остаточне рішення давайте дочекаємося десь хоча б середині серпня. Опитування таке відбувається, беріть, по кожній школі відбувається таке опитування. Ми намагаємося почути думку батьків, ну і будемо приймати рішення вже ближче до Дня Незалежності. Яку форму, чи це буде змішано, чи це буде онлайн, чи, наприклад, деякі школи будуть онлайн навчатися, деякі школи будуть навчатися офлайн. Ну і крім того, комісія працює, яка складається з надзвичайників, поліції, інших, то в тому числі щодо питань безпеки. Тому, якщо заклад не відповідає, керівники тих того чи іншого закладу, які отримали і отримують те фінансування, не зроблять ті зауваження, які є комісією, відповідно, заклад не може, ну, працювати при будь-якому випадку. Навіть якщо уявимо, що батьки готові все, але якщо у вас, наприклад, не укриття, не зроблені ті всі елементарні вимоги, які передбачені для укриттів, то такий заклад працювати не буде. Тому от така ситуація сьогодні з навчанням. Вона непроста, але я вважаю, що місто докладає зусиль, щоб ми були готові. А рішення вже, ну, хвалить уряд і обласна військова адміністрація. Мені підказують, що вже є багато телефонних дзвінків, але перед тим, як ми надамо слово нашим глядачам, я хочу ще запитати щодо того, напевно, теж будуть питання, щодо виплат пенсіонерам 70+, щодо виплат, там, виплат дітям військовослужбовців, щодо виплат інвалідам, тому що є дуже багато питань, куди записуватися, яка процедура, чи, ну, потрібно займати дуже ранну чергу. 70+, ну, зараз черг немає таких великих, то було на початках. 70+, інваліди першої, другої групи. Жителі нашої громади, я зразу кажу, що це стосується виключно Франківської громади, бо ми не можемо виплачувати жителям. Це міські програми, це не є державні програми. І діти військовослужбовців звертаються до третьої школи на вулиці Івана Франка або будь-який сільський ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг. 18 таких ЦНАПів є в нашій територіальній громаді. Там можна звернутися. І нова послуга, буквально вона нещодавно, це наші бійці поранені можуть отримати від міста 10 тисяч гривень. Ми знаємо, що держава виплачує певну суму, 100 тисяч гривень пообіцяла пораненим бійцям. Але ми вважаємо, що це наша така подяка громади, хлопцям, які служать, які захищають нашу державу, отримали поранення. Відповідно, для цього потрібно тільки надати довідку про те, що проходили лікування внаслідок поранення в тому чи іншому госпіталі, чи в тій чи іншій лікарні, якщо це цивільна лікарня. І тоді, знову ж таки, в третій школі чи будь-якому ЦНАПі можна подати ці документи, отримати виплату. Ну і зовсім інша справа – це виплати родинам військовослужбовців, які загинули. Мова йде про міську доплату. Ви знаєте, що у нас уже з 2014 року ми виплачуємо і щомісячну таку маємо доплату та родині в розмірі прожиткового, і одноразово 100 тисяч гривень даємо родині, яка втратила чи чоловіка, чи батька, чи, скажімо, сина, ну, в залежності від хто залишився рідних. Тому ряд програм діють міських. Крім того, ми ще продуктові набори роздаємо в нашому, на Грушевського 21, нашому департаменті соціального захисту. Їх можуть отримати люди золотого віку 70+, інваліди першої, другої групи, а також діти з інвалідністю теж можуть отримати. Тому ми намагаємося зараз допомагати максимально.
Ми також багато зберегли таких програм, як безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Франківці до цього вже, звісно, звикли, але для, скажімо, жителів інших громад, які приїжджають, для них це дуже дивно, що безкоштовний проїзд, ну, зокрема, для пенсіонерів, для людей золотого віку. Тому ми намагаємося допомогти максимально, що в наших можливостях. Щодо виплат людям з інвалідністю першої і другої групи? Вони так само можуть отримати, або хтось... Теж третю школу потрібно зробити. Третю школу, але може хтось з рідних, тому що ми розуміємо, інваліди першої групи – це люди, які в основному не пересуваються. Інваліди другої групи, які мають значні... У нас дуже багато питали, а чому тільки інваліди першої і другої групи, а третьої групи – ні. Ну, третьої групи немає можливості, інваліди третьої групи, вони працездатні. Тобто вони не мають... Ну, заперечень до праці. Тобто ти можеш мати цю інвалідність, але ти можеш працювати. І тому ми вирішили, ті люди, які не можуть працювати. Перша, друга група. І люди на візках, люди з ДЦП, люди з такими серйозними ураженнями. І, та, звісно, що пенсія чи там доплата, для, вона є мізерною, і тому треба допомагати. Так само люди золотого віку, 70+, тому що це люди, які вже теж вже не можуть працювати, і скажімо, потребують допомоги, а пенсія дуже невелика, і для кожної людини навіть ця невелика допомога до дня народження – це якась певна, ну, така. Ну, і ми це робимо ж не тільки, ми це робили і минулого року, і позаминулого до ковіду. Ми постійно допомагаємо тим людям, які потребують цієї допомоги. Давайте послухаємо тоді телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі, ми вас вітаємо. Дякую. Слухаємо вас. Доброго вечора, слава Україні. Героям слава. Пане Романе, турбує Богдан Грушевського 1. Так. В мене є приміщення, ви знаєте, в курсі діла, там тільки один вхід у нас. Я можу помістити туди понад 30-40 чоловік, сухе приміщення, індивідуальна є вода, колодязь я викопав. Дозвольте вхід з вулиці Грушевського, от, на даний момент. Ну, ми готові, ну, якби залучити, поглянути, якщо ви готові це давати як укриття для людей, особливо для ваших сусідів, для вашого мікрорайону. Якщо для вашого мікрорайону, ну, це дуже важливо, тому що в центральній стіні міста, ну, не так багато укриттів є. Ми навіть просили відверто деякі навіть приватні структури, тому що дуже багато підвалів в приватних їх руках. Ну, тому ми дуже раді, якщо ви дійсно навіть для своїх сусідів, тобто які знаходяться на вулиці Грушевського, зможете прийняти людей. Дякую вам. Читаю, що багато почастішили випадки вандалізму останнім часом в Івано-Франківську. Так, на жаль, ми бачимо, там дерева ламають, інші речі, лавки ламають. Це такі, я попереджаю, тобто патрулі працюють. Так, у нас є певні, можливо, користуються обмеженнями, що муніципальної інспекції добродії стало менше. І 46 сьогодні працівників муніципальної інспекції добродії, вони воюють на фронті. На жаль, на щастя, ніхто не загинув, але, на жаль, є вже люди, які отримали важкі поранення з інвалідністю. Маємо одного працівника, який є без ноги. Маємо важкі поранення у наших працівників. Тому маємо ці технічні проблеми, те, що дійсно велика кількість хлопців пішли служити. І ми віримо в те, що всі повернуться, і всі повернуться на своє місце праці, бо за всіма зберігається місце праці. І тому це є важливо. Але я попереджаю вандалів, якщо ми використаємо всі можливості разом з правоохоронними органами, щоб притягати до відповідальності і, скажімо, робити все, щоб власність територіальної громади, це в основному власність територіальної громади, дерево, лавка, інші споруди, там, графіті в недозволених місцях з, скажімо, з недозволеною символікою, щоб вони жорстко каралися. Я підказую, що є телефонний дзвінок, наскільки я зрозуміла, запитання про ковід. Добрий вечір. Добрий день. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, яка ситуація Івано-Франківська на ковід? Ну, станом... Ми вже забули трішки, що в нас ще така станом на сьогодні, на жаль, хвороба ця є. Маємо невеликий ріст.
Тобто дещо зросла кількість пацієнтів, які звертаються. І найгірше це те, що ми можемо очікувати зростання ковіду десь кінець вересня, початок жовтня. Тобто традиційно восени. Я не можу сказати, що це більше певної норми, але кількість хворих дещо зросла. Тому, знову ж таки, елементарні речі треба дотримуватися. Розуміємо, що війна, і набагато є серйозніші проблеми, але ковід, він нікуди не зник, як інфекційні захворюваності. Але кількість людей, які там госпіталізовані, сьогодні в міській лікарні з ковідом перебувало 9 осіб, на Матейці, здається, 4 особи, тобто це не є велика кількість людей. Тому, і це зрозуміло, хвороба нікуди не дівається, але я вважаю, що вже ми десь більший імунітет маємо, ніж це було там на початку 2020 року. Так? Тому ось така ситуація, не критична, але є невеликий ріст. Я знаю, що тривають ремонти і медичних закладах зараз. Робимо, не так, якби нам того хотілося, звісно. І зараз ще є небезпека нової реформи медичної. Проголосована нова медична реформа, ми не знаємо, які заклади будуть фінансуватися з державного бюджету наступного року. Це є велика проблема для медичних закладів і для пацієнтів, тому що може зникнути 2/3 закладів медичних. І для нас дуже важливо, щоб ми вигравали конкурентну боротьбу. А конкурентна боротьба – це, в першу чергу, якісний фаховий лікар, але дуже важливо – діагностика, тобто чи є обладнання. І третє – умови. А для дітей, дитяча лікарня, дуже важливо теж якісь елементарні такі речі. Тому ми до війни розпочали там певні роботи, там, зокрема маніпуляційні, зробити там, де дітки там отримують уколи, капають. Було вже дуже таких поганих умовах, вдалося спільними зусиллями це зробити. Зараз завдяки міжнародним грошам вдасться нам перший поверх відремонтувати. Європейський Союз нам погодив ці кошти. Буквально найближчими днями розпочнуться роботи, перший поверх всі палати відремонтуємо. Тобто елементарні умови повинні бути, санузли, особливо, якщо це стосується мами з дітьми. Хочеться більше, але сьогодні основна проблема – це те, що є блокування всіх перерахунків громади казначейством. Ми це відчуваємо, навіть по виплаті заробітної плати затримуються на 2-3 тижні, може. І тому є ці проблеми, вони не дозволяють нам, скажімо, робити. Крім того, є ті видатки, які заборонені, в тому числі капітальні видатки, сьогодні здійснювати громадам. Тому це не дозволяє, скажімо, робити ті роботи. І, можливо, до певної міри це є правильно в військовий час. Але я вважаю, що такі елементарні речі, і медики, медицина, це, якщо взяти після військових, я думаю, та сфера, яка потребує. Правильно сказав мешканець, що ми не застраховані від нової хвилі. І пригадуєте, будь-яка велика війна, вона завжди супроводжується різними захворюваностями. Та Перша світова, нагадую, іспанка, яка забрала більше людей, ніж війна. Навіть така страшна Перша світова війна, яка страшна, то від іспанки більше людей померло. Та беремо там Другу світову війну, теж ряд захворюваностей. На жаль, ми не застраховані, тому медицина повинна теж бути належною. І не забувайте, що сьогодні медицина, майже всі медичні заклади також надають допомогу нашим хлопцям, пораненим, реабілітація і багато речей. Тому дякую медикам, що навіть в таких умовах, навіть коли є певні речі, які ми не можемо там зробити, все-таки медична допомога надається. Послухаємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене до вас така пропозиція. Діло в тому, що коли в'їжджаєте в місто, дуже гарно так виглядає краєвид уже, але на Майдлях там є будинок 5-поверховий. І з одної сторони, зі сторони міста, там гарно так виглядає, поставили банер. І все нормально. А з цієї сторони, як стисненець їхати, там такий обдертий будинок і портить увесь вид міста. Чи неможливо там би якийсь банер поставили, щось то зробити? Який номер будинку? Який номер будинку? Який номер будинку? Не пам'ятаєте, який номер будинку? Це я не знаю.
навпроти зупинки. Я зрозумів. Ні, не знаю. Навпроти зупинки, п'ятиповерховий. Угу. Дякую за ваш дзвінок. Чесно, гляну, подивлюся, якщо щось можна повісити, повісимо, але краще все-таки підрихтувати. Тобто завісити ми завжди встигнемо, але подивимося, що можна зробити. Дякую, що потелефонували. Я дачка згадала про в'їзд у місто, я про в'їзд місто з іншого боку, тому що ви кожного разу анонсуєте ці ефіри у мережі Facebook дуже цікавими веселими картинками. Там було питання, запитайте про місто. От поки немає питання для глядачі, запитайте, коли буде міст на Пасічно. От, власне, я питаю, яка ситуація зараз з будівництвом. Ну, ми дуже втішилися, що ми попали в державну програму, але, на жаль, почалася війна, і сьогодні забор. Всі кошти, звісно, забрані на війну, і капітальні ремонти є заборонені. Єдине, що нам вдалося, це зараз винести трубу газопроводу, яка нам мішала проводити роботи, зокрема опори на самій надрічній. Ми цю роботу зробили, ну і чекаємо можливостей, аби далі продовжувати ці роботи. Тобто ми не забуваємо, ну, не від нас залежних причин сьогодні, ну, скажімо, роботи відтерміновуються. Тобто так само є проблеми по бульварах північних, тому що ви бачите, ми планували цього року там верхній шар асфальту, тротуари доробити. Знову ж таки, є заборони на капітальні видатки. Ми шукаємо десь має варіанти, як цю роботу якби продовжувати. Маємо теж відтермінування по тролейбусній лінії, знову ж таки, та сама причина, але роботи поступово помаленьку робиться, і ці проекти вони, звісно, будуть завершені. Найважче це міст, бо він найбільш капітально там видатків потребує. І ще є одна проблема. Підрядник містобудівельний загін 112, який мав там більше 20 об'єктів по всій Україні. І, на жаль, місто Бровари, де їхній центр знаходився, прилетіло 7 чи 8 ракет, і дуже багато їхнього майна зруйновано. Я вже не кажу, що те майно, яке перебувало на тимчасово окупованих територіях, тому є ще ці проблеми, але це навіть не найбільша проблема. Найбільша проблема – це те, що сьогодні капітальні видатки є під забороною, і ти не можеш якби рухатися далі. Надіємося, що десь ситуація зміниться, нам дозволять все-таки навіть за свої кошти, там ми вже не говоримо за державні, за свої кошти, але далі продовжувати роботу. Я вірю в те, що все буде гаразд, буде перемога, і ми цей великий проект доробимо. Будемо сподіватися. Я підказую, що є ще один телефонний дзвінок, якраз питання стосується виплат людям 70+. Mm. Вітаємо вас в ефірі, слухаємо ваше запитання. Алло. Алло, доброго дня. Доброго дня. Алло. Доброго дня, ми вас чуємо. Я не чую. Чуємо. Я не чую. Ми вас чуємо. Ми вас чуємо добре. Так? Скажіть, будь ласка, пане Руслане, оце, що ви говорили, що дається одноразова допомога людям після 75, це маєте на увазі на день народження, оце одноразова допомога? Так, на день народження, на день народження. А, це тільки на день народження? Так. Ага, ну добре, дякую. Але після 70. Після 70, не 75 плюс, 70 і вище. Тобто до дня народження, чого зробили, щоб не було навантаження на бюджет. Ми не можемо одномоментно, тому що багато є соціальних програм. Крім цих програм, ще ви ж не забуваєте, що ми надаємо матеріальну допомогу на лікування. У нас є комісія, яка визначає, бо, знаєте, це є життя, і людина звертається дуже часто на лікування. Є комісія, яка складається з медиків, яка визначає яку суму, бо є різниця. Та стенти купити, наприклад, якщо це серцеві, чи суглоб поміняти, і, скажімо, купити ліки там на якусь певну суму. Тому лікарська комісія, ні я, ні члени виконкому, не є фахівці, ми не є медики, тому саме з медиків складається ця комісія, яка визначає, яку там матеріальну допомогу на лікування можна надати. Ми відновили цю програму. Ну, по мірі можливості надаємо, ми не можемо там на 100% та задовільнити всі там потреби, але стараємося також, щоб на кожен виконавчий комітет і такі матеріальні допомоги йшли. Ще одне питання щодо компенсації, власне, компенсації за встановлення індивідуального опалення. Скільки вже отримали мешканців? Ну, от сьогодні ми проголосували, 28 родин отримали. Ну, не дуже охоче ще поки що люди, але ми працюємо над тим, щоб, по-перше, здешевити мережі, працюємо з будівельниками, щоб вони ці мережі, які підвідні, які роблять до себе, щоб вони зразу робили і до тих будинків, які потребують. Але хочу сказати, що закликаю франківців не зволікати, тому що зима не за горами. Ну і друге питання – безпеки. Уявіть собі, в нас одна котельня обслуговує третину міста.
та давайте з точки безпеки подумаємо, навіть з точки зору ворога, та одна-дві ракети, ну і умовно кажучи, а котельню відновити, ну це тому. Навіть при тому, що ми готуємося, що мережі готуємо, що навіть з тою складною ситуацією з газом ми десь вийдемо, але нам все рівно треба переходити на невеличкі котельні і на індивідуальне опалення, де не є можливість, скажімо, побудувати невелику котельню, дати опалення. Тому ми цього року плануємо біля 5-ї, 3-ї, 11-ї школи котельню запустити нову, яка буде обслуговувати саме ці навчальні заклади, також дитячо-юнацьку спортивну школу. Ну і ряд будинків сьогодні ми дали 4 будинкам дозвіл на відключення від централізованого опалення. 3 з них є в мікрорайоні СТЕК. Ми стараємося, допомагаємо, вийшли з газовиками на те, що ми сьогодні даємо людям, вже незалежно, чи пільгова, чи не пільгова категорія, правда, тільки в районі СТЕК, бо нам дуже важливо саме цей район, гроші на котли через ЦНАП можна подати, відповідно отримати, а пільгові категорії можуть по цілому місту на індивідуальне опалення отримати до 20 тисяч гривень. На котел ми даємо в середньому від 13 до 15 тисяч гривень, тобто таку допомогу людині. Ну, тобто ми зараз по мірі можливості сприяємо, тому що розуміємо, що це теж елемент війни, тобто безпеки. Ну і ще одне, ми прорахували, що от закриття такої котельні, скажімо, яка обслуговує, і перехід на індивідуальні чи на невеликі котельні, якщо це соціальна інфраструктура, зменшує споживання газу в 1,5 рази. Тобто майже, ну, це велика кількість ресурсу. Все-таки люди більш ощадні, коли це індивідуальне опалення або невелика котельня, яку ти можеш регулювати. Чим це одна велика котельня, яка чи є споживачі, чи не є, повинна спалювати певну кількість газу для того, щоб підтримувати температурний режим. Плюс мережі, які йдуть, вони не є нові. Тому я закликаю сьогодні переходити. Та, військовий час, та, є проблеми, та, є проблеми з грошима, але це теж і питання безпеки. І, до речі, багато міст, ну, наприклад, Кременчук, який був категорично проти індивідуального опалення, але після того, як, на жаль, було розбомблено їхня ТЕЦ, місто, міський голова вийшов і каже, їм немає іншого виходу, як переходити на індивідуальне опалення. Тому пам'ятаємо ще й це питання безпеки. Так, у нас останній тоді телефонний дзвінок, коротке питання, коротка відповідь. Добрий вечір, ви в ефірі, ми вас вітаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Це вас пробують з Південного бульвару. Так. Ви заговорили за Північний бульвар, а я сиджу на вулиці. Ми на Південному бульварі 42-го будинку, ну, нас такі і дорогою від короля Данила до нашого будинку, там взагалі не можна пройти. Угу. Коли вже на місці це наші тут ремонти? Ну, постараємося. Я пам'ятаю про вашу адресу, постараємося. Ну, на жаль, є такі ще ряд адрес, які треба зробити. Постараємося, можливо, цього року, але в рамках поточного ремонту. Дякую. Тому що капітальний заборонений. Дякую. Будемо сподіватися, що встигнемо цього року. Дякую вам дуже за цю розмову. Дякую глядачам, які нас дивилися. Гарного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною, адже далі ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.